Шон під Діді Комп залаштував веселе святкування дня народження дочок-близнючок. При цьому репер не тільки замовив солодощі і аніматорів для своїх уже семирічних Джесі Джеймс і Ді Ліли та їхніх подружок, а й сам попрацював тамадою. Результати гуляння виконавець оприлюднив на своїй сторінці в Інстаграмі. Це і низка світлин, і кумедне відео. У 15-секундному ролику показано, як Паф витанцьовує з малечою під трек Beyonce Knows – Grown Woman. Якоїсь миті артист грайливо гепається на м'яку підлогу. Здається, репер радий, що потішив і користувачів фотохостингу. Він прокоментував відео такими словами. «Ви всі мали змогу бачити мій опівнічний танець з дочками. З днем народження, Джесі Джеймс і Даліла Стар. Татко любить вас!» На світлинах зі свята Шон Комбс постає у вбранні короля, а діти довкола нього у костюмах принцес. Гордий батько також опублікував знімки доньок, зроблені, коли ті були ще зовсім маленькими. Окрім близнючок, Підіді виховує ще трьох дітей. Він є неофіційним відчимом Квінсі, народженого 91-го. Має 20-річного сина Джастіна та дочку Ченс.